вже скоро прийде. Час додому всім піти. Там добречка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені тобі. Добрі ради дасть вам дітлахи. Мерщі, як радіонки. Привіт, малята! Дуже радий сьогодні знову зустрічатися з вами. Хочу сказати, що маю зараз дуже важливу справу. Охоче розкажу вам про неї. Так ось, слухайте. Незабаром до мене прийдуть друзі. Так хочеться їх чимось пригостити, а чим саме я ще й не вирішив. От сиджу і думаю, чим саме пригостити моїх друзів. Може вареничками? Точно, вареничками. О, хтось іде. Заходьте, мої хороші, сідайте тут. Хотів вас пригостити. Пригостити? Чим пригостити? Я, власне, подумав, Дашо та Кристинко, було б добре почастувати вас вареничками. Варениками? Ням-ням, ну давай вже пригощай. Ми не проти. А справа в тому, що вони ще не готові. Як це? А як ти ж нас будеш пригощати? Даша та Кристинка, о, ідея, а ми приготуємо їх разом. Та це не цікаво. Тим паче ми не вміємо цього робити. Напевне, і ви, і більшість наших маленьких глядачів не вміють готувати цю страву. А що ж робити? Мабуть, будемо без пригощання. Чому ж? Ми вчимося разом. Ось так. А перш ніж ми розпочнемо, я хочу, щоб ви дещо мені сказали. Що саме? Які українські національні страви відомі вам? Знаю, знаю! Ну тоді скажи нам. Борщ! Даруни, це такі млинці з картоплі. Ну і звичайно ж, варенички. Це цікаво знати. Слово «вареники» походить від дієслова «варити». Вареники – одна із самих специфічних національних страв. Невеликі, трикутні, заокруглені у формі півмісяця вироби з пшеничного в основному, житнього, гречаного та ячмінного бездріжджового тіста, в яке загортається найрізноманітніша начинка. В залежності від форми пласту тіста, з них одержують трикутні чи півкруглі варенички. Начинку вкладають в центрі кожного квадратика чи кружка тіста таким чином, щоб вареник не переповнюється і тісто не дуже натягувалось, і зліплюють краї. Обрізки тіста без начинки використовують для повторного розкачування тіста, а якщо начинки для вареників немає, з них готують маленькі галушки. Тісто для вареників готують, як правило, з пшеничного борошна, води, яєць та солі. Причому воду слід брати холодну, а не теплу, оскільки холодна вода довше тримає вологу. Тісто довго не висихає і при виготовленні вареників добре злипається. Тісто повинно бути середньої густоти, бо густе тісто важко розкачувати, а також важко ліпити з нього вареники. Зрозуміло, дівчатка? Так. Щоб зліпити вареник на півкруглої форми, з розкаченого тіста склянкою вирізають круглі коржики, кладуть на середину начинку і зліплюють на півкруглі краї вареника. А я знаю, що вареники треба покласти у киплячу воду. А водички потрібна таку кількість, щоб вони вільно плавали. А перед цим водичку треба посолити. Так. Дівчатка, а що з варениками роблять далі, ви знаєте? Моя мама кладе у вареники шматочок масла. А моя мама поливає сметанку і легенько струшує. Да, залежно від того, з яким фаршем приготовлені вареники. При подачі на стіл їх поливають маслом, посипають цукром або поливають сметаною. А яку начинку ви використовуєте для вареників?
А щоб дізнатися, з якою начинкою готують вареники, дівчатка, відгадайте загадки. Загадки для малюк. У землі вона зростає, і брунатний колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Картопля. Так. Слухайте далі. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечці підсмажились і почервоніли. Мені здається, що це вишня. Та ні, черешня. Начинкою для варенички може бути і вишня, і черешня. Дівчатка, а наступну загадку я згадаю для наших маленьких глядачів. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку. Хай розгадають і свої відповіді нам надішлють. Школа мовки. А зараз, дівчатка, я вам пропоную дуже цікаву скоромовку про варенички. Вареники ліпили, ліпили та й не ліпили, варили, варили та й наварили. Спробуйте ви. Даша, ну давай. Вареники ліпили, ліпили та й не ліпили, вареники варили, варили та й наварили. Кристінка, а ти спробуй. Вареники ліпили, ліпили, навіть ліпили. Вареники варили, варили та й не варили. Молодці, дівчатка. А ви, малята, спробуйте та напишіть, чи вийшла вас так гарно говорити скоромовка, чи ні. Нещодавно я отримав листи від глядачів. Пише мені ось Кльонка Анастасія із села Жеребкове Одеської області. Вона розповідає, що любить дивитися нашу телепередачу. А ще дівчинка просить надіслати уроки «Небесна перлинка». Я із задоволенням виконую твоє прохання, Настусю. А із Одещини мені передала Аніта, Дашина подруга листа. А ще ось там смачні гостинці вона нам передала. Яблучка смачненькі. Вона передає тобі, Дашо, вітання. І навіть намалювала портрет твій, свій і мій. Ось дуже гарно вона малює. Ми там дуже чудові вийшли. Допоможи мені, Дашко. О, ось малята, погляньте. Дякую тобі, Аніто. А ще я хочу показати малюнки, які мені надіслали глядачі.
Любі діти, сьогодні ви довідались багато цікавого про вареники. А наступного разу ми з вами навчимося готувати цю страву. Отож, я з нетерпінням чекатиму зустрічі. До побачення, малята! До наступної зустрічі! Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег. Операторів позвав камеру тримати і розказував, яку кнопку натискати. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя Хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка. Добрячок, Добрячок, що, дивися! Що, що? Так, дівчатка, а зачекайте, а де ви взяли цей конверт? Це нам сорока передала. Та що в лісі листи розносив? Навіть що? Не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю. Що? А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки 9 я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався. Відкривай, відкривай, скажи. Так, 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 поспішаю. Що тут? А ну зачекайте, хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут. А це що? А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка. А в цьому конверті є така перлинка? А я не знаю, мені здається, повинно бути. Ну, споглянь. Ху, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. А ну, Дашо, спробуй нанизати останню 10-ту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Я теж хочу такі уроки. І такі перлинки. Я теж. Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені зовсім легко виконати. Так само, як і ваші маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки небесні перлинки і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.